з метою вшанування пам'яті ветеранів Другої світової війни Кагарлицька міська бібліотека проводить флешмоб «Не забуваємо імена героїв» з нагоди Дня пам'яті та примирення та Дня перемоги. Учасників тієї Другої світової на Кагарличчині залишилось одиниці. Розповіді про свої бойові дії ветерани забрали, на жаль, з собою. Та добре, що хтось наважився розповісти про ту війну на папері. А рукописи, як правило, не горять. Так ось, як і книга нашого земляка Андрія Піхала «Гартовані часом». У віці 17 років Андрій потрапив на Ленінградський фронт артилеристом. Крок за кроком звільняв світ від коричневої чуми. У 1944 році ворожа куля підкосила нашого земляка, і він півроку пробув у госпіталі. Після перемоги трудився, зміцнюючи економіку нашої країни, і виношував у душі спогади про ту далеку війну. Дочекався виходу у світ своєї книги, відбулась презентація, зустрічі з читачами, схвальні відгуки. Отже, життя прожив недаремно, пам'ять залишилася. Не забуваймо імена героїв, ми пам'ятаємо. Микола Гаврилович Близнюк. Війна захопила Миколу Гавриловича у сквирі. 3 липня 1941 року його було призвано до армії та призначено начальником командира військовозобов'язаних. І повів молодий командир своїх бійців нелегкою дорогою до перемоги. До самого Берліна дійшов з перемогою ветеран війни Микола Близнюк. Воював у складі 1258 артполку, 179-ї артбригади і 25-ї артдивізії. Його ім'я значилось у списку особового складу трьох фронтів – Ленінградського, Білоруського, Українського. Микола Гаврилович брав участь у штурмі Берліна. Після перемоги ще майже рік довелося йому зміцнювати рубежі миру в інших країнах. Лише в лютому 1946 року з'явилась можливість виїхати на батьківщину. Був нагороджений орденами і медалями. Мріяв дожити до 117 літ, але не судилося. Прожив 93 роки. Помер Микола Гаврилович у 2006 році. Ми пам'ятаємо. Пустомолотов Олександр Іванович. Мій дідусь. Військові будні жорстокої війни розпочав в Брянських лісах партизаном. За те, що був партизаном, моєму прадідусю виколили очі. Далі в складі піхотних військ звільняв Росію, Україну, Білорусь. У 1944 році був контужений. За відвагу нагороджений орденами та медалями. Ми пам'ятаємо. Федоренко Анатолій Макарович, 1923 року народження. Воював у складі 238-ї дивізії Калінінський фронт. Звільняв Ржев, Білий, Карачев. День перемоги зустрів у госпіталі місто Котбус, Німеччина. З війни прийшов у березні 1947 року. Мав бойові нагороди, два ордени Вітчизняної війни, два ордени Червоного прапора, орден Суворова та 17 бойових і ювілейних медалей. У 1988 році присвоїли звання почесний громадянин міста Кагарлика. Ми пам'ятаємо.
Романовський Василь Олексійович. Родина Романовських родом з Сумської області, мала 10 дітей. Василь був 7 дитиною в родині. Коли на нашу землю прийшло воєнне лихоліття, тільки з сім'ї Василя Олексійовича було відправлено 7. Два брати так і не повернулися. Василь в 1942 році 18-річним вступає в партизанський загін. А вже через деякий час він став справжнім підривником. Кмітливий, хоробрий, фізично витривалий, Василь швидко завоював авторитет у бійців загону. І через рік, в 1943 році, його призначають командиром спецвідділення підривників. За час перебування в партизанах Василь Романовський пустив під утіс 22 ворожих ешелони, знищив 15 фашистських автомашин і 4 трактори, підірвав 4 залізничних і 5 шосейних мостів та електростанцію. Згодом Романовський був направлений працювати в органи внутрішніх справ. З 1944 року він проживав в Кагарлику та працював у райвідділі міліції. В 1987 році йому присвоєно звання «Почесний громадянин міста Кагарлика», нагороджений орденом Червоної зірки, Червоного прапора, Вітчизняної війни першого і другого ступенів, орденом за мужність. Ми пам'ятаємо. Солдатам перемоги, переможний травень, славить увесь світ, звеселяє землю яблуневий цвіт. На могилу гілку з яблунь поклади, хай довічна пам'ять всіх веде сюди. Пам'ять про загиблих, юних, молодих, подвиги безсмертні у серцях живих. І кладуть весною яблуневий цвіт до могил солдатських вже багато літ. Ті недолюбили, бо не дожили, мир, життя і спокій іншим зберегли. В бронзі і граніти вічно їм стоять, а нащадкам вдячним пам'ять зберігати.